Вітаю тебе з поверненням. Ага, ще не все, добре. Це... Sherlock Holmes The Awakening. Ми продовжуємо його проходження і випускаємо Наполеона. Наполеоне. Так. At last, you came to your senses. My humble apologies, Emperor. Spare me your groveling, Englishman. Of course, you are right as ever, for you see, time is of the essence. The royalists have risen again, and your darling Josephine needs you. Paris needs you. Mon amour. But the guards upstairs in reception stand in your way. Ha! They will pose no problem for the likes of me. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Josephine, le voilà. Catch him! Psst. Watson. Over here. Holmes, what are you doing here, and where did you get that outfit? It is unimportant. I require your assistance. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me. How can you call any of this charade simple? Watson, we can discuss this later. Time is of the utmost importance. The kidnapped people may still be here. This is what I know so far. What? You really found all this on your own? Focus, Watson. I need you to find a key. It will be most unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to me. Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. After the war, my nerves, I fled all that commotion. It is nothing. A patient attempted to escape. He will not get far. Now, if you would like to follow me. Follow me. Follow me. Beautiful. Так, я тепер граю за цього красення. Не можу тут перевдягатись. Взагалі. У мене є записки. Я можу мислити через голову Голмса. У нас є якийсь телепатичний зв'язок. Ну тут є вбивця, прикинь, судячи з записів. The only reason to hang something this harrowing here would be to create another patient. Я можу перекинути білець. Неочікувано. Ну як перекинути? Намагатись. Добре. Насправді фізика тут є. О, пістолет. Це я візьму. Perhaps I should take this. For all I hope it won't be needed. Про що я там казав? Дивився проходження від актора озвучки Шерлока. І він, коротше, намагався виштовхати все, що можна виштовхати. Білець, я його штовхну. Він насправді прив'язаний фізично, хоч бачу, впав. Але, ну так. Спеціально зроблено, щоб він не падав. А ви бачили цю скатертину? Вау! Вау! У мене така сама в бабусі була. 100%. О, ти подивись, вона реально схожа. Ще одна моторошна картина. Картини тут по лавкрафтіанському моторошні. У мене немає детективної зосередженості, тому я... Вау, ніфіга собі палац. Що за Dark Souls? Насправді дуже красива графіка, я прямо захоплююсь. Вау, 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 вау. І це моя відеокарта видає. Які їй років... Ну не більше, як мені, але все ж. Адміністрація. Жовтень 1879 року.
через необхідність більш серйозного лікування мого особливого пацієнта Вольфа переведуть до палати H2 на першому поверсі. Решту пацієнтів треба прибрати з мого графіка та перевести до інших спеціалістів інституту. Психологічний стан Вольфа потребує постійного нагляду та негайного втручання для запобігання небажаним наслідкам. Грудень 1879 року. Успішне проведення необхідних хірургічних процедур, фізичне відновлення триває, втрата пам'яті прогресує, але ще не є повною амнезією. Зафіксовано розвиток одержимості письмом, ймовірно, побічний ефект. Січень 1880 року. У письмі пацієнта згадуються старі імена, стійка ознака часткового відновлення пам'яті. Неприйнятний результат. Потрібна друга операція, спрямована на лобову, так і на скроневу частку. Він спеціально хотів, щоб він забув, так? Лютий того ж самого року. Операція пройшла добре, пам'ять пацієнта не зберігається довше, ніж на декілька хвилин. Хоча одержимість письмом залишається. Загрозу усунуто. Призначено щоденний нагляд. Вона спеціально вирізає людям мозок, щоб вони втрачали пам'ять. І жах. Photograph seems recent. Фотка зроблена нещодавно. A commemorative Фотоальбом на photo згадку, я вже album. Wow, since давненько I've been in one таких of не these. знімався. Це ти заговорив. Я думав, ти надпис просто прочитав. Він О, там якийсь цей пробіг. Good Тарган. Lord, that's a lot of records. Реально в грі пробіг Тарган. Прикольно. Бігати вмієш? Опа. Ніфіга, я туди-сюди. Мені не можна ходити, мене зараз помітять і наб'ють. Взагалі капець. Я хотів вийти на двір, та? Давай вийду на двір. Опа. Здоров. Miss? Сміс. А мені за цим чуваком треба йти, здоров. I want them to fly. I don't want a card block V tonight. Окей, вони чогось бояться. За ким з них мені йти? Вони всі якісь. This area is off limits. A patient has escaped. Опа, що це таке в нас? Кімната пацієнтів номер 2. I'm struggling to remember something. It's something familiar. If only I could place it. I must think. Це тобі вирізали. Maybe if I write another poem, I will remember. Моя чарівна альпійська квітка, без якої я не пізнаю себе. Твій голос навіки бренить у серці. Чому ж я відпустив тебе? Мені та буря аж під шкіру. Всі думки немов пусті. З яким капітаном, яким кораблем мені прибути туди, де є ти. Холод темрява, стіни закопчені, та кращого місця я не знаю. Я вільний, хоча у неволі, тому... Чому ж падати? Якась дурня. Ти куриш? Why does my mind play such tricks on me? О, тобі відрізали шмат мозку. О, слухай, цей стілець сильніше хитається, ніж зазвичай. Що? Кухня. Кухє. Кухє. Кухонний ліфт. Looks dusty but functional. Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs. Did you hear that a patient escaped? All the guards rushed off to find him. Ледь в пічку не заліз. Що це за пісенька? Її треба якось теж буде відволікти, коли я скину йому ключ.
А, знайшов я. Just the man I wanted to see. Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee. Please, my time is far too valuable. I hope Nurse Kuntz has been taking good care of you. He has certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mr. Wolf. Herr Wolf can wait until tomorrow. I wish to speak with Dr. Watson. As you wish. You still see patients yourself, even as the director of this entire facility? Only the important ones. And yet I rarely get to pick the brain of a man like yourself. I think it is time we got to know each other, no? I'm afraid there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you? Письменник, солдат, лікар. Солдат. I am soldier. Лікар, письменник. Що їй залить? Я лікар. Ну? I'm a physician in search of a stimulating career. I have patients, yes, but admittedly, I'm more interested in the cutting edge of medical research. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn more. I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind can never be truly healed. Ah, I see. So, what exactly do you do here? It is simple. If you cannot fix a person's nature, you must force them to forget it. Surely there are other methods of treatment. How naive. You remind me of a man I once knew, Professor Becker. But we do not speak of him anymore. A colleague? The former director here. One day he realized that Edelweiss had outgrown him and had to leave his post. Кінематографічний пошук Ready, включив. doctor? Занурився у роздуми. Милуюсь вашим кабінетом. Занурився у роздуми. How rude of me. I was absorbing your wise words, Professor, and must have got distracted. Was my conversation boring you? No, not at all. I merely... No. I understand full well. You're not seeking conversation. What do you mean? It is obvious. Your mind craves truth, but not in this form. You must witness a practical demonstration if you are to learn. I'm certainly intrigued. Would that be possible? Of course. I propose a journey between the jury of the human brain. You will not leave without being truly enlightened. Kuntz, take Dr. Watson back to the courtyard. Then tell the nurses to prepare the operation room and the girl with the doll. Yes, Professor. Our preparations will take a little time. I will come for you soon, Doctor. Бляха, вони поріжуть цю. Ти мене не пустиш, так? I hope everything is to your liking, Dr. Watson. Я просто зайду. Ні, просто я не зайду. Бляха, фігово. О, ти можеш думати теж, так. Дедукція цього. Це не підійде, скоріш за всього. Ну, з дуже важливим пацієнтом могло би спрацювати. Це точно не підійшло б. Дивно, в мене не вистачає. Не вистачає жовтеньких цих. Логічно. Ні, тут все підходить, стара світлина, але жовтенькі в мене ще є. Дуже важливий пацієнт, скоріше за всього, підійде. Не підійшов.
У мене немає всіх деталек. Те ж саме. Я ще не побував у всіх усюдинах. Трошки нагадує Гогвартс. Трошечки. Тут я був. До... Ясно. I can't just leave Holmes here alone. І то правда. Цікаво. Типу пічка. Газета, до речі. Гість із космосу в Аркгемі впав стайливий метеорит. А ну ось і ктулківська дичина. Метеорит впав. Я щось десь пропустив. Кухня, ні. Це пацієнт-письменник. Я в тебе щось забув тут, так? О, поговорити з ним можна. Am I right? Ніфіга собі. Hello? Who might you be? My name is Dr. John Watson. I wanted to talk with you, if you didn't mind. Ah, doctor. I don't suppose you could help. I seem to have forgotten where I am. We're in the Black Edelweiss, Mr. Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I can't remember. Sorry, I can't remember anything. It's all right, you don't need to push. Try to relax. Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind? Та він напружується. Mr. Wolf? Oh, hello. Who might you be? We just went over this. I'm sorry, but I don't think we've met. We were just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here. That name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow? I am Dr. Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend. That's just a little joke, don't mind me. But why am I here, doctor? Am I sick? I'm sure I can take a look. Паралізована одна пика. Справжня? Як тобі дозволяють смалити? Не вистачає шматка мозку. А мені ще показувати будуть, як мозок ріжуть. Пігментація шкіри. Хворий через таке лікування. Dear Lord, what did Gygax do to you? Excuse me, who are you? Oh, never mind. Що з ним робити? Excuse me, who are you? I don't know why I keep doing this, expecting something different. Так. Тепер у мене є пару нових штук. І це не підійшло сюди. Можливо, це підійде сюди. Колишній директор, серйозно? Наразі він страждає від серйозних проблем з пам'яттю, але все ще зберігає здатність писати. Якщо я йому скажу, хто він, що буде? Sorry, what were we discussing? А він мене пам'ятає ще. Give me a second, perhaps the thought will return. І що мені робити з цією інформацією?
Окей, в мене ще є. Я тут. Якщо Беккер ще здатен писати, можливо, Гелий зможе перевернути увагу Гайгакс. Ми його підставимо, його знову поріжуть. Відріжуть йому ще шмат мозку. Вже точно. Ти знаєш, хто Hello ти? again. You won't remember me, but we've met before. I am Dr. John Watson, and you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I try to recall memories through writing, but they always feel just out of reach. As a matter of fact, I have more for you to jot down. Oh, yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. We will write a letter so that she learns her lesson. Put down what I dictate. Жорстока, погана директорка. Жорстока, погана директорка. Dear Professor Gygax, I bitterly regret that I let my beautiful alpine flower fall under your influence. I see now that you never deserved to sit as the director of the Black Edelweiss. Це не майбутнє. You are not, as you so claimed, the future of the Edelweiss, and you never were. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum. Signed, Professor Becker. There. It's done. Now, hold on a minute. Who are you? My name is John Watson. I'm a doctor from London, a Нащо veteran ти of розказуєш? Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I fear I lack the talent. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. О, він I'm заговорює. hungry and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. You're as mad as they come. Так, лист написаний. Тепер що мені робити? Капець він підставляє зараз і професора, і Гайгакс. Ага, це кухня. У мене є одна інформація, чуєш? One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Gygax. Thank you, Doctor. Leave it with me. О, зараз почнеться. Unbelievable. Kunz, with me. Ту-ду-ду-ду-ду. В цей час я такий хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А бляха, куди ти прийшов? Ми ж маємо поспішати, ні? Тут він десь цей ключ був. Ап. Може бути. Close, but I don't think this is the key. This is too small to be what Holmes asked for. Щоденник Гайгакс. Я вже 3 місяці очолюю Едельвейс замість Беккера. Не всі мої колеги схвалили нові правила, тож тепер я єдина професорка. Не біда, кадровий дефіцит легко вирішить найми кількох сильних санітарів. Нарешті моя робота може процвітати і його недалекий розум не заважатиме. Від Р надійшов перший платіж. Наша угода справді пов'язана з ризиком, однак якщо він людина слова, ми маємо безмежні можливості. Була перша партія обраних. Р надіслав широкий вибір зламаних розумів, попереду багато важкої роботи, але безсумнівно також корисної для моїх власних досліджень. 2 знайомі, 2 зайці одним пострілом. Який жах. Ага. І ключ не проблема, та відразу тут же. Шановна професорка, нещодавно ми отримали колекцію рідкісних каменів від нашого спільного знайомого. Наразі самоцвіти продано ювелірам з Луїзіани, чиї кілька пропозицій набагато перевищують оцінку вартості каменів нашим експертам.
Остаточно узгоджена вартість продажу 11 самоцвітів становить 12 550 швейцарських франків. За вказівкою нашого клієнта ви отримаєте 2/3 цієї суми, перераховані вашому перевіреному, як завжди. Як і раніше, наша конфіденційність гарантована, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю з вами та вашим видатним покровителем. З повагою, Джефрі Скотт, представник банкового дому Еви Грея, Новий Орлеан, США, 9 січня 1882 року. Це ключ? Що? Це воно? Це воно. An Edelweiss relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Все. Ліваємо звідсіля. Мені здається, все так просто не буде, ні? Мені на кухню. Це воно. О, нема. Чітко. Тімворк. Оце він мчить. Опа. Що за тінь дивна? Я не зрозумів. Що за приколи? Він же ж відкривати йшов. Стоп. Та я вже тут? Sealed tight. I can't exit the same way. Що? Пішов в ворота пекла і прийшов куди? Це палець? Зуб. The tooth of an adult male, likely lost in a beating. Only a couple of days old. Це якась школа. Ну не вкладається. The inside of the cuff is worn. It's been used often. Що це? A wax cylinder. There is something recorded on it. Це запис аудіо. The writing is mostly gone. Phonetic symbols, perhaps. Вчили говорити. Ну, те, що це школа, це беззаперечно. Клас навчальний. Їх вчили оцієї абракадабри плухівської. Вони постійно це повторюють, нема сенсу тут довго бути. О, довбешка, серйозно? Ні, це просто... Просто муляж. Професорка, довіртеся моєму провіднику. Світлу безодні. Адже він просвітить наших обраних. Переконайтеся, що він присутній і що наші обрані промовляють лише священні слова. Аж ось почнеться транс, і ми ще на крок наблизимося до Всесвіту по той бік. Ваша робота важлива, оскільки багато хто з нашої пастви не розмовляє нашою мовою, а час має суттєве значення. Найкраще працювати в групах, проводячи хоча б один сеанс в день протягом тижня. Звичайно, найбільш скептично налаштованих членів доведеться приборкати вашими руками. Тим часом я продовжую свою роботу над фізичними методами підтримки стану трансу за допомогою світлових хвиль, випромінювання лінзами Халейда. Нарешті мої люди в Новому Орлеані зв'яжуться з вами стосовно нової партії обраних. Звільніть для них місце, як завжди. Звільніть для них місце. Ключик. Ключик цікавить його. Ключик.
Мій ключик. Блискучий ключ. Записи ще одні. А довбешка тебе теж не цікавить? Окей. Дорогоцінні камені у банку. Мій господар наказав відправити першу партію обраних. Вони прибудуть протягом 2 тижнів. Не підведіть нас. Адольф. Не знаю. Андрій. До речі, є ще одна ким. Щось пишуть. Looks as if it's been recently used. Так я можу послухати, ні? Повторюю одне і те саме. Нарешті новий метод почав демонструвати прогрес. Рівень успіху становить 4 з 10, а невдалі випадки не реагують на будь-які зовнішні подразники. Тим не менш, фонетичну систему можна визнати безперечним успіхом. Незалежно від рідної мови чи місця походження, люди навчаються вимовляти наспів бездоганно. Вони вчать його швидко та вільно, попри відсутність повної розумової автономності. На жаль, одна з обраних осіб продовжує опір. Ізоляція та позбавлення призвели до посилення непокори. Переговори викликають ще більше люті, і навіть після прямого видалення лобової та скроневої часток, здається, залишається лише вроджене бажання чинити опір. Не можна дозволити цій обраній особі забруднювати розум інших. Висновок неминучий. Ця особа не має жити. Я простежу, щоб її відправили до колодязі. Ах, бляха, на що я його увімкнув? Вимкнись, бляха. A very professional brain dissection. Він його, бляха. Як воно на мізки давить насправді. Dynamo machine. Provides electrical stimulation for the person in the chair. Це хтось крутить, і воно лупить током. Там жива канарка, якій вирізали мозок. І не канарка, а якась інша пташечка. Дупа? Що поробиш? Багато, до речі. Оу! Фіга тут сяйво. Get out of my head! Your mind festers devoid of soul. Find reverence for the one and tremble. Lord, Lift your surrender your soul and become a servant of please! No more! Stop it! Watson! John! Somebody! wretched mortal. Do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken and let the World behold! Фіга тебе плющить. The light of the abyss is the light from the abyss. Get out of my head. Що це за місцина? Ну я вже бачив такі ці. Валимо звідсіля. Є думки? Ок, нема. Є тільки моторошні. Кінематики. Вимикайся, вимикайся. Знову тарганчики бігають. A hydraulic elevator. How ingenious. А вони туди скидають трупи, чуєш? Тому і смердить. Розчленовують їх перед цим.
Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for dismemberment. Dear God, is that body parts? Прикинь. Utterly inhuman. Та відпусти мене, страшне місце. Є зачіпки. Ну, на анімації виходу трохи зекономили з цього. Я тут щось не дослідив, я так відчуваю. The writing is mostly gone. Phonetic symbols, perhaps. Я хизи, що я тут ще пропустив. Оу, ліфт. Я пропустив ліфт. А, ну, анімації не буде? Буде тут синематика. Watson? Holmes, What are you still doing here? still? I was trying to find more information. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs? I only asked you to find the key. I had everything else under control. Says the man who looks like he saw a ghost. I'm fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over there. I found her like that when I entered, on my word. What? She was our biggest lead. Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes? Hush. Let me think. Думати? А що з нею? Її вбили? Її вирізали. Pencil is buried deep all the way to the brain. Instant death. Її вирізали. І дівчинка з No ляльками. traces of blood on her Лялькою. clothes. Must have got on her white overcoat. Білий халат. The patients here wear the same robes. Її вбила ота жіночка з лялькою. Вона ж хотіла її розітнути. Або це його професор. Це? Тобі ж не цікавить? I had nothing to do with this, Holmes. I swear it. Вірю. Ага, ну звісно ж. Heidi, how did it end up here? We'd better inform the local police about this. You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next. Погнали думати. О, як багато всього. Дуже красиво реалізували цю штуку з нейронами. О! Ти прижилась. Телеграма Орлеану, лист від банку. Записний лист. Їдемо в США. Кілька доказів ведуть до Нового Орлеана. Схоже, що викрадачі заручилися підтримкою банкового дому Грея задля збуту коштовного каміння. Їдемо в Орлеан, Ватсон. We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans? You are joking. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. There's nothing in this world that cannot be explained with logic and reason.
nothing in this world. Holmes? Hmm? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. I am preoccupied. That place was awful. Inhumane. It would be natural to experience some feelings of shock or fear. Men reduced to gibbering imbeciles, numb beyond recognition, powerless to help themselves. When a doctor does go wrong, they are the first of criminals. They have the nerve and they have the knowledge. That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims. I knew another man like that once. He treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask. My sincere condolences. In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognized, but lacking all else. She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene. Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Alas, there are no such hands. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead. We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness. Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek. Those answers, for all their perversity and improbability, will, nevertheless, be the work of men. And that is a work I have studied well. So be it. I know you to be a diligent author, but if I may make one request. Kindly omit my mother and her suffering from your tale. Of course. Thank you, John. Моторошно. Бо він йому не все розказав. Знову ж таки, салон. Розділ 4. Сторонні. Новий Орлеан. Багато хто казав, що в цьому моменті гра буде схожа на Red Dead Redemption. Ah, Holmes. After our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this New World heat. Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to my questions. I know, but you look exhausted. Why didn't we find the hotel first? We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage! Yeah. Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister. It was an accident. То було спеціально, то був не інцидент, я тобі кажу. Водичка кайфово намальована. Ну, на Red Dead Redemption не схоже, графіка трошки не така, бо двигун не той. Це Unreal Engine, по-моєму. It's fine. I'll just put everything back. Where are the socks? Що я маю тут робити? These, handcuffs. Are they yours? Я взагалі маю цим займатися? А, он, дивись. Ховається за А. У мене немає жодних здогадок. Панковий дім. Це, коротше, я ліваю від тебе до побачення. Ватсоне, розбирайся з ним. Ah, not an auspicious start, is it? Never mind, I'll handle it. You go on ahead. Я так і хотів зробити. Блін, нервує. Америка! Америка. Треба вдягнутись по-американськи. А, не можна перевдягатись. Логічно. Квіточки. Це буде дуже велика локація, скоріше за все. Мадами. Можливо, навіть фінально. Потяг. Бімба. Порт дуже схожий на Red Dead Redemption'івський.
Можна в наглу влізти. Where you at, gentlemen? Here to enjoy yourselves? О, ніфіга собі, бордель на плаву. Може я помилився? Такий висновок зробив. Салун. Це просто салун. Німфа Луїзіани. Це була шикарна розмова. Добре, я думаю, тоді ми поки що на цьому зупинимось. Дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока.